Меморіальну дошку загиблому захиснику Віталію Венгеру відкрили на будівлі міськрайонного центру контролю та профілактики хвороб. Слова, які ми сьогодні бачимо на меморіальній дошці, це слова Василя Елана Блакитного. Тобі, Україно моя, і перший мій подих, і подих останній тобі. Це слова, нібито написані саме про Віталія. Віталій Венгер працював у центрі до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це розповіла директорка установи Оксана Чайчук. За її словами, меморіальну дошку встановили з ініціативи працівників. Дружина Віталія Лілія Венгер каже, чоловік воював з 2015 по 2016 роки. У 2022 році він знову став на захист держави в лавах 44-ї окремої артбригади. Перший ж день повномасштабного вторгнення, в 10-й годині ранку, був телефонний дзвінок, що з'явитися на військкомат з речами. З серпня місяця 23-го року їх перевели в гірсько-штурмову 128-му бригаду. Звичайно, що гірсько-штурмова – це вже не артилерійська, зовсім інші завдання, зовсім інші цілі перед ними. І одне з чергових завдань закінчилось так, як ми знаємо, трагічно. Віддати шану загиблому захиснику прийшов пенсіонер Анатолій Захарчук. Розповідає, більше 20 років працювали разом у центрі. Я ще його не пам'ятаю, щоб він був якийсь засмучений, чи він людина весела, добротна така. Завжди якось проявляв ініціативу, що якось відносно відпочинку, десь поїхати, щось побачити. Людина була, на жаль, не віриться, звичайно, що не віриться. У мене вдома теж на столі фотографія його стоїть. І, так що я весь час з ним, кожен день з ним спілкуюсь, читаю. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.